Проблема раку шийки матки – одна із чи не найбільших в Україні. За статистикою, кожна третя жінка страждає на це захворювання. Відтак, аби попередити хворобу та більш ретельно проводити обстеження, медична лабораторія «Медлюкс» придбала новітнє сучасне обладнання – автоматичну станцію рідинної цитології. Дане обладнання є єдиним у Західній Україні і стане значним кроком вперед у діагностиці раку шийки матки, кажуть медики. Звичайна стандартна цитологія має там чутливість 50%, а цей метод 85%. Ви розумієте, що виявлення практично удвічі буде на кращому рівні. Тобто ми не будемо пропускати. Воно дає нам 4 в одному. Воно нам дає фон, воно нам дає наявність вірусу, воно нам дає, чи вже є клітини, чи можуть бути клітини, які можуть переходити в гіршу стадію, в гірші ступені перед раку. Автоматичну станцію рідинної цитології «Медлюкс» представив на міжнародній конференції, на яку з'їхались учасники не тільки з України, але й з-за кордону. Роботу медичної лабораторії «Медлюкс» світові колеги оцінюють дуже позитивно та налаштовані на плідну співпрацю. Ця лабораторія відповідає повністю сучасним стандартам медицини. І саме ця лабораторія, на мою думку, має все обладнання і всі відповідні методи у лікуванні хворих. Медична лабораторія «Медлюкс» працює вже 7 років. Представництва є в Чернівецькій області та місті Коломия. Усе обладнання в лабораторії відповідає новітнім європейським стандартам. Також медична лабораторія «Медлюкс» є учасником державної програми боротьби з раком, де активно співпрацює із державними медичними закладами.